Вітаю вас в ефірі новини в студії Ольга Торнер. Сьогодні українці згадають героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності 2014-го. 20 лютого 2014 року стало найтрагічнішим днем революції. Цього дня, 6 років тому, на вулиці Інститутській у центрі Києва, силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За різними оцінками, з 18 по 20 лютого 2014 року на Майдані та біля нього загинуло від 78 до 83 активістів. Наймолодшому з них, Назару Войтовичу, було 17. Найстаршому, Івану Наконечному, 83 роки. Після 20 лютого від поранень померли ще понад 20 протестувальників. Літак з китайського міста Ухань з евакуйованими українцями та іноземними громадянами кілька хвилин тому приземлився в аеропорту Харкова. В Борисполі борт сідав на дозаправку. Чому так довго тривала епопея з китайським рейсом, розпитаємо у Олександра Васильченка. Олександре, вітаю. Розказуй. Вітаю, Олю. Нам вдалося побачити і приземлення борту, і його подальше відправлення у Харків. Але все розкажу, як відбувалося. Власне, з евакуацією вийшла ціла детективна історія. Спочатку борт очікували приблизно о 7:45 ранку в аеропорту Бориспіль, але згодом з'ясувалося, що літак летить у сторону Харкова. Але тут не все так просто. Ми відстежували на спеціальному сайті приміщення літака, і, як з'ясувалося, у Харкові зранку були ускладнені погодні умови, був дуже сильний туман, тому борт не зміг там сісти і приблизно годину кружляв в українському небі. Потім змушений був все-таки прилетіти в аеропорт Бориспіль для дозаправки і перевірки технічного стану. Так само тут перевірили додатково і медичний стан всіх, хто знаходиться на облавку. Хочу зазначити, що всі, хто працював біля літака, а також заходив всередину борту, вони були вдягнені в спеціальні захисні костюми. І це свідчить тільки про те, що безпека сьогодні на дуже високому рівні. Годину тому стало відомо, що погодні умови в Харкові поліпшилися, і борт 45 хвилин тому вилетів, і, власне, вже він приземлився у Харкові. Хочу нагадати, що український літак евакуював із китайської провінції Хубей 48 українців, 29 іноземців, серед них громадяни Казахстану, Ізраїля, Норвегії, Чорногорії, Аргентини, Панами, Коста-Рики, Домінікани, Еквадора і Іспанії. У Казахстані літак зробив планову зупинку, там була зроблена дозаправка, а також облавок покинули двоє громадян Казахстану. Вони проходитимуть карантинний період у себе на батьківщині. Також була інформація, що четверо людей не змогли вилітати цим бортом з міста Ухань. Серед них троє українців, начебто через те, що в них все-таки виявили атипову пневмонію. Але, як завірили в МВС, всі ті, хто зараз знаходиться на облавку, абсолютно здорові. Ми продовжимо стежити за розвитком подій. Більше інформації будемо надавати вже у наступних випусках новин. Олю. Дякую. Це був Олександр Васильченко, який із самого ранку чергує в аеропорту Бориспіль. Борт з Китаю в аеропорту Харкова зустрічала наша харківська кореспондентка Світлана Шекера. Від неї дізнаємось найсвіжішу інформацію. Світлано, вітаю, тобі слово. Доброго дня, Олю. Літак із українцями на борту приземлився у харківському аеропорту об 11:50. Біля злітно-посадкової смуги з самого ранку, з 5 ранку, чергують три бригади швидкої медичної допомоги. Це 12 медичних працівників. Вони одягнуті у спеціальні захисні костюми. В них є шпателі, в них є термометри. І за необхідності вони можуть оглянути пасажирів, які сьогодні прилетіли до Харкова. Бригади екстреної медичної допомоги чергують тут з 5 ранку. Ми змінили їх о приблизно 8-9 ранку. Зараз знаходимося тут в режимі очікування. Я думаю, все буде добре. Там медики є на борту, по їх інформації температури ще немає. І ні у кого признаків захворювання немає.
Но тем не менее, поскольку заболевание отличается быстротой развития, поэтому мы все равно планировали провести термометрию по прибытию борта. И если бы были выявлены температурящие граждане, неважно, наши или иностранные, мы планировали их разместить в специально боксированном отделении. До терміналу Харківського аеропорту пасажири Боїнгу не заходитимуть. Усі необхідні паспортні та митні процедури вони проведуть у літаку або ж на злітній смузі. Їх ще раз оглянуть медики, як за потреби проведуть дезінфекцію, а далі усіх посадять у 5 автобусів. Вони тут також чергують з самого ранку. І далі вони прямуватимуть до Полтавської області. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, усіх евакуйованих повезуть до медичного центру Нацгвардії, який розташований у Нових Санжарах на Полтавщині. Там усі евакуйовані з Уханю проведуть 14 діб карантину. Студія. Дякую, Світлано. На зв'язку зі студією була наша харківська кореспондентка Світлана Шекера. Бригада екстреної... Ще раз нагадую, усі пасажири та члени екіпажу літака з Уханю пройдуть 14-денний карантин у медичному центрі Нацгвардії у Полтавській області. Ось коментар глави МВС Арсена Авакова. Шанси, вероятність каких-то последствий крайне невисока. Поэтому, пожалуйста, не надо впадать в панику, не нужно противиться полицейским, устраивать истеричные какие-то заседания и так дальше. Полиция, Нацгвардия, служба безопасности, все наши органы выполнят все необходимые функции в любом случае. Перші фатальні випадки від коронавірусу зафіксовані серед пасажирів круїзного лайнера Diamond Princess. Це 80-річний чоловік та жінка. Нагадаю, судно 2 тижні простояло на карантині поблизу Йокогами. В китайській провінції Хубей недуга відступає. За минулу добу там зафіксували 349 випадків зараження, що майже у 5 менше, ніж 18 лютого. За інформацією британського видання The Guardian, більше 80% інфікованих COVID-19 одужують. Усього вилікувалось понад 15 тисяч людей. Кількість померлих від китайського коронавірусу наразі становить 2128 людей. До подій на сході країни. Там минулої доби поранено одного українського бійця. Противник 11 разів порушував режим тиші. Окупанти гатили із заборонених мінометів, гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Активізувалися снайпери. Сьогодні окупанти обстріляли Новомихайлівку зі 120-х мінометів, гранатометів та бронетехніки. Наслідки масових обстрілів на Луганщині продемонстрував штаб ООС. Нагадаю, 2 дні тому вранці окупанти відкрили вогонь по позиціях армійців поблизу Попасної, Оріхового та Новотошківського. Військові показали осколки від артилерійських снарядів 152-го калібру. На місці влучань численні вирви. Було пошкоджено 400 метрів лінії електропередач, знеструмлено лікарню. У тому бою загинув один український військовий, 5 були поранені. Ситуацію у Криму і на Донбасі обговорять сьогодні в Генеральній асамблеї ООН. Дебати розпочнуться о 17:00 за київським часом. В українському МЗС сподіваються, що це допоможе мобілізувати міжнародну підтримку позиції Києва. На засіданні виступить, зокрема, очільник вітчизняного відомства Вадим Пристайко. Крім того, запланована його зустріч з генсеком ООН Антоніо Гутеррішем та представниками низки країн-членів організації. На Луганщині українські ремонтники за участі Червоного Хреста відновили насосну станцію Попаснянського водоканалу, що була зруйнована ворожими обстрілами. Ігор Левенок докладніше. Чи буде питна вода на Луганщині? Цей величезний трансформатор постачав необхідну напругу для насосної станції Попаснянського водоканалу. Та внаслідок бойових дій трансформатор згорів. Частина Луганської області опинилася під загрозою гуманітарної катастрофи. В іюні місяці 2019 року осколком був повріждений ізолятор вод фази А високовольтний.
произошло разрушение и возгорание трансформатора. Роботу станції поновили, але відтоді вона працює лише на резервному трансформаторі. Основний ремонту не підлягає, а бойові дії не припиняються. Фактично, ту частину Луганської області, яка зараз не підконтрольна уряду України, забезпечує водою ось ця насосна станція. Але попри усю важливість цього гуманітарного об'єкту, він періодично потрапляє під обстріли мін та снарядів. Станція качає 3000 кубів води за годину, і невеликий осколок може зупинити цей потік. Комунальному водоканалу, який нині на межі існування, самотужки відновити повноцінну роботу станції не під силу. Бракує фінансів. Підключився Міжнародний комітет Червоного Хреста. Придбали акумуляторні батареї для безперебійного живлення. Призначені для стабільної роботи. Це управління защитами, це від перегрузу, від перенапряження, від скачків напряження. І ми намагаємось іноді дивитися наперед, тобто намагаємося якось передбачити можливі проблеми. І ось ця допомога, яка була надана цій станції, західній станції, вона пов'язана з тим, що на одному трансформаторі навіть за технічними характеристиками станція працювати не може. На водоканалі кажуть, допомога вкрай потрібна ще й тому, що по той бік лінії розмежування заводу не поспішають розплачуватися. Існує заборгованість. А якщо звідти й платять, то якось досить цікаво. Дрібними монетами суму, яка інколи добігає до 15 мільйонів гривень. Супроводжується службою безпеки, поліцією. На сьогоднішній день, скажу смішно, не смішно, на сьогоднішній день вони вивозять 58 тонн мелочі. Наші люди носять зараз ці мішки по 25 кілограм через мост. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Саврудський, новини, телеканал «Інтер». Реабілітуватися після тяжких бойових поранень та знову стати на захист країни. Це все про військового 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго Василя Беленя. Він втратив руку під Дебальцевим, але і далі служить. Поспілкувалася з героєм та побувала у військовій частині Кропивницького моя колега Олена Бринза. Василь Белень вправно користується смартфоном, пультом і навіть зброєю. Ось це автомат близько 5 кілограм. За допомогою цього протезу майже нічого нема неможливого. Кисть правої руки 26-річний молодший сержант Василь Белень втратив 5 років тому в бою під Дебальцевим. Завдяки ж держпрограмі протезування військових чоловік отримав електронний протез. Його виготовили в Шотландії, а зібрали в Харківському інституті протезування. Управляється протез за допомогою спеціального додатку в планшеті, а електронну кисть в дію приводять м'язи руки. Руку свою не замінить, але набагато буде, там, навіть те саме в побуті, набагато буде комфортніше з нею, чим без неї. Набирання на текста на комп'ютері, водіння авто, робота з комп'ютерною мишкою. Вона також, рука ця може цю функцію виконувати. Одягати дитину, одягатися самому. Я завжди можу потиснути руку. Наразі Василь продовжує служити у військовій частині. Разом з ним у Кропивницькому 3-му окремому полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго на різних посадах працює ще 9 ветеранів, які зазнали серйозних травм у боях із загарбниками на Донбасі. Вони залишаються військовослужбовцями, від них армія не відмовляється, і вони були потрібні, коли були здоровими, і залишаються потрібними зараз. Просто існують інші задачі, які вони так само можуть виконувати, вони їх якісно виконують. Я взагалі не відчуваю, що якийсь там чи без руки, чи в мене якась інвалідність. Спілкуюся з усіма на рівні свою поставлені свої задачі. Я виконую. Я так думаю, я виконую їх в повному обсязі. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Масове отруєння на Тернопільщині. 27 вихованців професійного коледжу з посиленою військовою підготовкою госпіталізовані до лікарні із симптомами харчового отруєння. Усі студенти скаржилися на біль у животі, діарею та загальну слабкість. Підліткам від 15 до 18 років усі мешкають у гуртожитку. Фахівці Держспоживслужби почали розслідування.
На даний час маємо 27 дітей, госпіталізовані в районну лікарню. Загальний стан дітей задовільний, вживаються заходи щодо встановлення причин отруєння, відібрані зразки їжі, в тому числі в столовій навчального закладу та домашньої їжі, які вживали діти напередодні. Усі діти в задовільному стані. Яка причина цього захворювання? Ми встановлюємо, працює комісія, Держпродспоживслужба, лабораторний центр, ну, правоохоронні органи і так далі, всі повністю структури працюють. Те, що ми бачимо на сьогоднішній день, не такого, як загрозливого стану для них здоров'я і життя, тим більше життя, здоров'я навіть немає. Щонайменше 9 осіб загинули, 5 були поранені внаслідок стрілянини у місті Ханау на заході Німеччини. Припускають, що нападників було кілька. Вони відкрили вогонь по відвідувачах двох кальянних у різних частинах міста, після чого втекли на авто. За кілька годин поліція знайшла тіло підозрюваного без ознак життя в його оселі в Ханау. Там же виявили ще одне тіло. Що спонукало чоловіка вчинити масову стрілянину, невідомо. Масштабна ДТП у Канаді. На автостраді поблизу Монреаля зіткнулися 200 автівок. 2 людини загинуло, 150 травмувалися. Більшість автомобілів повністю розтрощені. Через хурделицю та сильний вітер видимість на дорозі була поганою. Машини рухалися зі швидкістю близько 100 км на годину. Та почали таранити одна одну, спричинивши ланцюжкову реакцію. Наразі рух на автостраді перекрили. Від нашестя сарани потерпає Східна і Центральна Африка. Комахи винищили тисячі гектарів посівів. Борються зі шкідниками, розпиляючи пестициди з літаків. Та й це не допомагає, ненадовго. Найбільше потерпають Сомалі, Ефіопія, Кенія і Південний Судан. У цих країнах пошесть стала найбільшою за останні 70 років. ООН застерігає, що лихо може призвести до масового голоду. Коли з'явилася сарана, ми повідомили у профільну службу. Поля одразу обробили хімікатами. Деякі комахи загинули, та більшість перемістилася в інші місця. Навіть до нас у будинки лізуть. На землі їх небагато, а от у повітрі – тисячі. Документальний фільм про сучасний Афганістан презентували напередодні в Києві. На початку 80-х там точилися запеклі бої моджахедів і урядових військ за підтримки радянської армії. Те, що залишилося на цій землі після афганської війни, розруха та злидні, актуальний і тепер, вважає автор фільму. Він проїхав забороненими для людей маршрутами. Матеріал зафільмував смартфоном. Найближчим часом стрічку покажуть на телебаченні та у столичному кінотеатрі «Жовтень». Знімав я все на свій айфон. У мене вже був такий досвід до цього. В Афганістані я також діяв фактично без якогось спеціального дозволу уряду. І тому для того, аби показати життя афганців зсередини, потрапити в якісь такі, знаєте, дуже щирі моменти їхнього життя і побачити, яким є реальний Афганістан. Берлінський кінофестиваль розпочинається сьогодні в німецькій столиці. Цьогоріч він ювілейний, 70-й. Традиційна перчинка заходу – прогресивний кінематограф. А от які сюрпризи підготували організатори – далі у сюжеті. Берлінале виповнюється 70, та гучних святкувань не буде. Натомість ювілей відзначають нововведеннями. Символіка фестивалю цьогоріч без звичних берлінських ведмедів. Розробляли її із новими очільниками. Художнім керівником став італієць Карло Шатріан, а виконавчим директором – голландка Марія Терісенбек. Не знаю, чи справді ми змінили фестиваль, та ми й не ставили це собі за мету. Передусім, хотіли зберегти величну історію Берлінале. Я не бачила усіх фільмів, але тішуся з того, що цьогоріч Берлін у центрі уваги. Про німецьку столицю одразу 3 фільми головної конкурсної програми. Серед них найбільший резонанс викликав «Берлін Александерплац». Герой картини – темношкірий емігрант у сучасній Німеччині. Утім, географія цьогорічного фестивалю сягає далеко за межі Європи. Стати хітом показів може й 4-годинна документальна стрічка про Гіларі Клінтон. Головну героїню, до речі, чекають на прем'єрі. Ще один претендент на трофеї – іранський фільм «Тут немає зла».
Режисер цієї картини Мохамед Расулов не може приїхати у Берлін. На батьківщині в Ірані його кинули до в'язниці. Фільм він знімав фактично підпільно. Кілька років тому схожа іранська стрічка вже здобула золотого ведмедя. Ця картина також має усі шанси. Схожа історія і в однієї з українських стрічок. Це антиутопічна трагікомедія «Номери». Вона поза конкурсом. Режисери Ахтем Саїтаблаєв і Олег Сенцов. Знімати почали 2 роки тому, тож режисерські вказівки Олег Сенцов надсилав ще з російської колонії Лабетнангі. Що буде далі? На молодіжному форумі Берлінале відбудеться європейська прем'єра ще однієї української стрічки про життя під обстрілами в Красногорівці. Фільм «Земля блакитна, ніби апельсин» киянки Ірини Цілик. Як ти покажеш, що ти живеш 5-й рік на війні? Загалом у програмі Берлінале 342 стрічки. З них 18 претендують на головні нагороди – золотих і срібних ведмедів. Переможців оголосять 29 лютого. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Злочин без терміну давності. У Нью-Йорку урочисто повернули Україні картину, яку нацисти викрали з Київського музею майже 80 років тому. Довелося залучати навіть ФБР, яка детективна історія дозволила її знайти, і коли полотно повернеться додому зі Штатів. Наші кореспонденти шукали відповіді одночасно у Києві і у Нью-Йорку. На цьому місці, на стіні, у київському особняку Ханенків, нині це Національний музей мистецтв, завжди була картина, до якої ставилися особливо. Тепла, світла, дещо еротична. Її викрали під час Другої світової, коли німці відступали з України. Ця картина була пограбована окупантами під час окупації Києва у 42-му році. І далі ми долю її не знаємо, але якимось чином вона опинилась в Америці. Закоханих П'єра Луї Гудро через майже 80 років після зникнення ми нині бачимо одним із перших. Якщо, звісно, не рахувати українських дипломатів, які допомагали полотно повернути, та спецагента ФБР Біла Гейла, який спеціалізується на розшуку викрадених предметів мистецтва. У моєї команди фантастичні стосунки по всьому світу з аукціонами, різними музеями, колекціонерами та, звісно ж, іноземними правоохоронними структурами. Ці зв'язки і знадобилися тепер, коли українська картина, що, як вважали, зникла назавжди, 2013-го несподівано була заявлена до продажу на аукціоні у Нью-Йорку. Столичним музейникам довелося підіймати довоєнні і навіть дореволюційні папери. А на щастя, вони збереглися, щоб довести це полотно з їхніх фондів. Музей надав всі докази того, що ця картина до війни належала нам, і тепер справедливість встановлено, картина повертається на своє місце до музею. Буде висіти тут. Але для цього знадобилося 7 довгих років розслідування. Приватна власність для американців святе, і довести, що картину треба конфіскувати у господарів, що вона викрадена нацистами, що належить Україні, було непросто. Але тепер усі формальності позаду, і ФБР урочисто передає закоханих українському міністру закордонних справ. Вони обіцяють, ця картина залишиться вже тут, на території України. Тобто перший крок зроблений. Я сподіваюся, що у нас буде виставка, на якій ми покажемо цю картину окремо, і щоб люди дізналися про її історію, про те, як вона потрапила назад. У музеї Ханенків нам кажуть, такі щасливі, що отримують зниклий раритет, що готові влаштувати виставку будь-якої миті, щойно полотно долетить. І так, закоханих повернуть на старе місце, туди, звідки і викрали колись. Адже для справедливості немає терміну давності. Хоч іноді і доводиться чекати майже століття, поки її відновлять. Із Нью-Йорка та Києва Дмитро Анопченко, Ольга Клюєва та Сергій Дубінін. Телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра.